День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначили в Україні. У Києві в парку Слави вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. За оцінками істориків, Друга світова забрала понад 10 мільйонів життів українців. До могили невідомого солдата поклали квіти. У церемонії брали участь керівництво країни, представники духовенства та громадськості. В Україні 9 травня відбулось понад 1500 акцій. В них взяли участь 400 тисяч людей. Символ пам'ятних днів – квітка червоного маку.